Жителі села Муравище скаржаться на місцевого депутата, який незаконно, за їх словами, вивозить землю зі своєї ферми. Ба більше, ймовірно, чоловік продає чорнозем. Сьогодні активісти та місцева влада затримали одну із вантажівок із землею та викликали поліцію. При цьому, зі слів керівництва громади, на власні очі бачили лише дозвіл на те, аби викопати ставок. Ну а у документів, які би давали дозвіл чоловіку на вивіз і реалізацію чорнозему, вони не бачили. Сам же фермер-депутат, якого звинувачують у незаконній реалізації чорнозему, відмовився журналістам коментувати інцидент. У селі Муравище Ківерцівського району скандали з землею. Мешканці села нарікають на місцевого депутата, який, за їх словами, незаконно торгує чорноземом та піском, який купає у себе на фермі. Аби це припинити, вони звернулися до керівництва громади. Відтак, сьогодні на виїзді із села зупинили чергову вантажівку із землею. В черговий раз було звернення від жителів села Муравище про вивіз надр землі там. По-різному буває земля, буває пісок, вивозять. Це є автомобіль місцевого депутата Мелих. В нього є територія, ніби фермерське господарство, він там робить ставки великі, такі викупав доволі. Ну і звідти вивозить. Є рядом теж територія, там пісок він бере, тут землю, ну такий бізнес в нього. Попередньо ми консультувались в екології в Луцьку, нам сказали, що це заборонено вивозити землю, навіть якщо це приватна територія. На місце прибули правоохоронці та слідчо-оперативна група. Затримали вантажівку з землею та повезли на штрафмайданчик. Там був і сам власник території, із якої вивозять землю, Михайло Мелих. Пояснити будь-що чоловік відмовився, посилаючись на Конституцію. Не хочу я вам спати. Не хочете дати нам коментар, пояснити, що... Староста старостинського округу Валентин Федорук розповів, що вивіз землі відбувається уже кілька років і цьому немає ради. Цього разу увірвався терпець і на місце викликали поліцію. Нині, як бачимо на території, є великі ставки та сліди важкої техніки, яка тільки-но завантажила чорнозем в цю фуру. Знов перезвонили місцеві жителі і... попросили, щоб ми в цьому переконалися, якби ми виїхали на місце, побачили дійсно, що транспортний засіб, який належить Михайлу Костянтиновичу, виїжджає з його приватної території, де він викопав ставок. Дозвільні документи він стверджує, що вони в нього є. Я їх не бачив в очі, якби ніяких пояснень. Ми викликали поліцію стосовно даного факту, ніяких пояснень Михайло Костянтинович давати не хоче. Каже, що в нього все гаразд з документами. Ну, але як ми бачимо, ДАФ заїжджає на арешт-майданчик, видно, документів дійсно там немає. Михайло Мелих є депутатом Ківерцівської районної ради. Очолює постійну комісію з питань містобудування, архітектури, землеустрою та екології. Також є підприємцем. Офіційно зазначено, що займається вирощенням бобових та інших культур. Однак, якщо вірити словам місцевих, торгує ще й чорноземом без дозволу. Владислав Корнелюк, Мирослав Хутимчук для новин на часі.